просувається без кінця кудись разом з своїм песиком невеличким, теж величкий зовні, але невеличкий геополітично, хоча не самопроголошений білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Напередодні ми дізналися, що Білорусь долучається до Шанхайської організації співробітництва. Нагадаю, з 2 по 4 липня і триває саміт ШОС у Казахстані, в Астані, куди позліталися ось ці не лише голуби миру, а й ось такі яструби, які хочуть постійно агресії, конфліктів, і при цьому ще кажуть, що на них хтось нападає. Ну і при цьому думаю, що конкурентно в рамках цієї організації Шанхайської співробітництва вони буцімто можуть скласти гідну відповідну конкуренцію потужним великим економікам Заходу. Це в них навряд чи вдасться, але який знак Путін і Сі подають Заходу на саміті ШОС у Казахстані та й Білорусь? Лідери Китаю і Росії Сі Цзіньпін та Володимир Путін разом із очільниками країн, які є членами Шанхайської організації співробітництва, нагадаю, зібралися в Казахстані на саміт. Триває той 3-4 липня, злітатися вони почали 2. Поки ЄС і НАТО десятиліттями обговорюють розширення, цей клуб переважно неліберальних держав розширився без попереднього тривалого обговорення, долучивши Білорусь. Чи вписується це в якісь ширші плани Пекіна та Москви? Який знак цим Путін подає Заходу? Аналізують експерти для Радіо Свобода, проаналізуємо і ми. ШОС, нагадаю, очолюється Китаєм і Росією, але також включає Індію, Іран, Казахстан, Киргизстан, Пакистан, Узбекистан і Таджикистан. Вони всі є членами цієї організації. Тепер до них на саміті у Казахстані в Астані приєднався і Мінськ, Білорусь. Пошук перспективи розширення за рахунок Білорусі характеризує траєкторію зростання ШОС з моменту заснування в 2001 році. За 23 роки блок із форуму центральноазійських країн перетворився на загальну євразійську організацію із такими амбіціями, які постійно зростають. Перш за все, я думаю, що великою історією буде приєднання Білорусі, яке очікувалося. Білорусь стає 10-ю державою-членом, а також першим повноправним європейським, так би мовити, членом, який приєднається до ШОС. Говорить в інтерв'ю Радіо Свобода Ева Зейверт, берлінська експертка з питань ШОС в дослідному центрі Мерікс. Так що це точно те, на що я буду звертати увагу, продовжує вона. І, звісно, також після саміту ШОС цікаво побачити, як ця організація розвивається тепер уже з Білоруссю в ній, додала експертка. В перші роки існування ШОС організація була зосереджена на тому, що Китай врегулював свої кордони зі своїми західними сусідами після розпаду Радянського Союзу та прагнув розширити свій вплив, одночасно заспокоюючи будь-які тривоги в Москві. Згодом акценти в ШОС змінилися радше на боротьбу з тероризмом, економічний розвиток і регіональну безпеку. Цьогорічний саміт ШОС демонструє, що Пекін дедалі більше набирає ваги і в регіоні, де раніше традиційно головувала Росія. Ми вже можемо насправді констатувати, що Пекін головує над Росією. Якщо вона, дехто каже, що не треба казати, що це прям є сателітом, що Китай все повністю контролює. Але уже таким меншим братом це однозначно, що не більшим і не рівним, не паритетним. Продовжують експерти, кажуть, як ми бачимо, Сі прибув до столиці Казахстану Астани з державним візитом, а потім поїде з офіційним візитом до Таджикистану. Час покаже, як Росія і Китай ділитимуть свій вплив в регіоні. Блок також став більш помітним у спільних заявах Китаю та Росії. Про ШОС Сі та Путін згадували під час саміту безмежного партнерства, так він називався, який був в лютому 2022 року, та під час інших зустрічей між обома лідерами. Очевидно, що і Пекін, і Москва намагаються просувати цю організацію, щоб забезпечити собі вплив над цим регіоном і глобальним півднем і не дати можливість Заходу перетягти його на свій бік. Але в Пекіна і в Москви різне бачення. Зміна динаміки у відносинах Китаю та Росії стала поштовхом для ШОС. Після того, як Росія багато років використовувала блок для пом'якшення китайського впливу в регіоні, його зменшення, і блокувала китайські ініціативи, такі як Банк розвитку ШОС і зону вільної торгівлі, Кремль перейшов до більш тісної співпраці з Китаєм, нужда його до цього змушує, тому що Кремль постійно з протягнутою рукою їздить до Китаю і каже: будь ласка, Сі, давай далі допомагай нам обходити санкції, постачати товари подвійного призначення. Нагадаю, що 90% верстатів, 70% мікроелектроніки, саме така кількість того, що допомагає Путіну виробляти ракети, які летять на наші голови, військове обладнання, запускати і тримати на плаву його військово-промисловий комплекс, вони постачаються саме з Китаю. Це підрахувала не я, це рахував держсекретар США Ентоні Блінкен. Я думаю, що про війну Росії проти України, якщо я правильно пам'ятаю, прямо не згадувалося в останніх деклараціях на самітах ШОС. Але так, це те, на що я буду звертати увагу, чи є якісь офіційні заяви від усієї ШОС щодо війни Росії в Україні, каже Єва Зейверт. Інтерес Росії до ШОС прокинувся під час ізоляції Москви від Заходу, яка закріпилася в 2015
2014 році і лише посилилася після повномасштабного вторгнення до України. Москва також почала визнавати, що в неї менше козирних карт, щоб заморозити вплив Китаю, і що ШОС може служити цінним форумом для нарощування підтримки та підриву заяв Заходу про те, що війна в Україні перетворила її на міжнародну парію. Я б сказала, що Росія, звичайно, зацікавилася організацією більше, просто я маю на увазі, що це сталося, почало так розвиватися вже після анексії Криму незаконної, тобто з 2014 року. Але, звісно, зараз, коли повномасштабне вторгнення в Україну почалося в 2022 році, Росії довелося знайти нових, не зовсім нових партнерів, але потрібно було покращити свої відносини з іншими партнерами на противагу Європі та Заходу. Ось чому Росія зараз і також за останні кілька років, якщо не за останні десятиліття, можливо, стала більш зацікавлена в ШОС, пояснює в інтерв'ю Радіо Свобода Ева Зейверт. Чому це важливо? Справжня цінність ШОС, як вважають аналітики, швидше полягає в символіці, ніж у практичній реальній політиці. З огляду на площу країн і кількість населення, це реально одна з найбільших у світі організацій, на яку припадає приблизно 1/3 світового ВВП, приблизно 40% населення світу та майже 2/3 всієї території Євразії. Хоча Китай експериментував із кількома концепціями ШОС, головна мета полягала в тому, що створити альтернативу системі чи блокам під керівництвом США, а також ШОС допомагає Пекіну просувати Китай як лідера глобального півдня. Звісно, що попереду для Китаю ще багато роботи, якщо він хоче трансформувати ШОС за межі дискусії у світі щодо своєї репутації як авторитарного режиму. Ну і суперництво Індії та Пакистану завжди буде перешкодою для організації, але нещодавно напружені відносини між Пекіном і Нью-Делі стали ще одним фактором, який стримує розвиток ШОС. Минулорічний саміт ШОС в Індії став віртуальним через небажання вітати Сі Цзіньпіна, а на саміті цьогорічному немає прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, єдиного лідера, який не бере участі особисто. Зато Нарендра Моді буде особисто брати участь у візитах до Російської Федерації. І там він хоче, як повідомляв нам Блумберг днями, змушувати, мотивувати Путіна зменшити його співпрацю із Китаєм і Пекіном, як кажуть аналітики. Здається, Нарендрі Моді, прем'єр-міністру Індії, що буцімто відносини Росії і Китаю нагадують йому ситуацію, коли твій найкращий друг спить із твоїм найгіршим ворогом.